пісню про Вінницю написало подружжя Кухта. Андрій та Наталя вирішили так висловити свою любов до рідного міста. Автори обидва без музичної освіти, але сподіваються, вона прийдеться до вподоби землякам. Олена Гук одна із перших чула пісню про Вінницю. Ти не був дома так давно, но ностальгія все одно. Сердцу уголок родной, любимый городок. Вона медична сестра в дитячому садочку, він менеджер в торговельній фірмі. У парі майже чверть століття, стільки ж співають разом. Саме грою на гітарі Андрій свого часу і зачарував Наталю. В принципі, тоді на морі гітари не було, але Андрій просто щось там спів, я підхватила, коли ми познайомились тільки. И Андрея мама удивила, ну даже так удивилась, говорит: о, такая новистка мне подходит. Да не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города, мой городок в душе всегда, родная Вінниця моя. Музичної освіти подружжя немає. Кажуть, співає їхня душа. Андрій пише тексти та музику, Наталя вносить свої поправки. Авторські пісні сімейний тандем виконує тільки разом. Вона пела в хорі школьному, не церковному, а в школьному. Вот. Мої батьки пели, вот. Вони в своє время були лауреатами конкурсів различных. Я так з дитинства просто видел свою певчу сім'ю. У сімейній скарбничці вже більше десятка власних пісень. Серед найсвіжіших пісня присвячена хлопцям, які воюють на сході країни. Пісню про Вінницю подружжя написало спеціально до дня народження міста. Першими її почули друзі. Тепер, коли збираються, співають разом. Я сам корінний вінничанин. Вона не швидко була написана, вот, да, наскільки я помню. Була мисль, а от ну, день города, да, і ти думаєш, действительно, это родной город, тот, в котором ты родился, жил. Здесь твои друзья, твоя любовь. И эта тема не могла быть не затронута мной. Воспоминаний не отнять. Кто может лучше воспитать? Ведь это улица твоя, семья. Не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города. Мой городок в душе всегда, родная Вінниця моя. Олена Гук, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, Євген Кришталь, телеканал «Віта».